зафіксовано 1 015 877 випадків хвороби. При цьому 53 тисячі осіб померли і одужало 212 тисяч осіб, перепрошую. Про це повідомляє інформаційне агентство Wonder Meter. Вже ми перейшли за мільйон, на жаль, в світі. Поговоримо ще, Олександр, з тобою обов'язково про коронавірус. І будемо далі про цю тему теж, звичайно, говорити із спікерами нашого етеру. Зараз давай доєднувати Кирил Молчанов, політолог, з нами на зв'язку. Ранок добрий, пане Кирил. Вітаю вас, колеги, вітаю. Пане Кириле, звичайно, тема з черговим плівковим скандалом, де фігурує нібито брат пана Єрмака Денис, який нібито торгує державними посадами. Сьогодні до Державного бюро розслідувань прийшов на допит Гео Лерос. Які оцінки ви взагалі даєте всій цій ситуації? У нас було багато історій з плівками, якщо згадаєте, і плівки Гончарука розслідувалися, і плівки Труби були, багато різних, але розслідування ніякого не було. Як думаєте, ця ситуація буде в когорті з тими, чи це буде якийсь резонанс? Я б не виключав, що резонанс буде, оскільки він вже почався. У нас це вже друге, напевно, глава Офісу Президента, так, котрий може не втриматися на своїй посаді найближчим часом. Тобто це вже чітка простежується демонстрація наявної політичної кризи серед з першого кола оточення президента Зеленського. Так, тобто це на фоні ще ось цієї пандемії з коронавірусом, карантином демонструє і внутрішні розбіжності, знаєте, внутрішні конфлікти у «Слузі народу», так, у владній команді, і вони починають вилазити нагору, з'являтися в політичній площині, публічній, що раніше було недопустимо. І тому реально це все репутаційно б'є по, першу чергу, звичайно ж, президенту, тому йому потрібно буде якимось чином визначатися, так, ось з Гончаруком ми правильно сказали, що він там не зразу, але через півтора місяця десь прийняв рішення, що потрібно його відправити у відставку. Я би не виключав, що таке ж буде саме із Єрмаком, але не найближчим там часом, а ось, можливо, десь в короткостроковій перспективі. Ну, але водночас вчора було зібрання малої фракції, так званої, так, «Слуги народу», і з того, що пишуть у різних і соцмережах, і телеграм-каналах, і народні депутати, які там були присутні, кажуть, що президент, не схоже було на те, що президент готовий розпрощатися з паном Єрмаком. Він казав, що Гео Лерос аферист, нібито так казав президент, так, а Єрмак був, є, і дай Бог залишиться його другом. Тобто, чи можемо ми все-таки говорити про перспективу того, що крісло очільника Офісу Президента займе ще якась нова людина? Ну, дивіться, це, в принципі, вже такий випрацьовується фірмовий стиль Зеленського. Він приймає якесь рішення, а потім впроваджує його з часом. Так було з Богданом, по відставці, котрого було прийнято ще там десь в листопаді місяці. Так було з Гончаруком. Тобто йому складно даються якраз швидкі кадрові зміни, але якщо подивитися, скажімо так, по Єрмаку, то він вже перестав з'являтися на якихось топ-подіях з Зеленським. Тобто він вже поряд з ним не ходить, так? Ми бачимо, що його людей... Так було і з Богданом, до речі. Згадайте, коли повертали рейс збитий над Тегераном, так, коли в Борисполі всі були, а не було там Богдана. Ось кажуть, що саме тоді було. А зараз Єрмака немає поряд з Зеленським. До речі, якщо брати ось кадрові зміни в уряді, то, наприклад, той же Уманський та той же Ємець, це була протекція Єрмака. Так? Тобто ми бачимо, що навіть по вертикалі урядові починає зміцнюватися якраз прем'єр Шмигаль. Тобто найближчим часом є така інформація, може зняти і Чернишова, міністра з питань розвитку території громад, котра також пов'язана з Єрмаком. Тому я би на сьогоднішній день не виключав, що реально у разі відставки або зняття Єрмака буде поки що перший заступник Трофімов, так, виконувати посаду голови Офісу Президента. Ми все далі будемо дивитися, тому що на сьогоднішній момент ці інформаційні бомби, так, котрі ось виникають, сам же Лерос каже, що в нього ще є якісь плівки, тобто не виключно, що буде друга серія потім якихось компроматів, друга серія цього політичного скандалу. Ось, і як з цього буде виходити Зеленський, котрому це точно зараз не потрібно в умовах ще й ось економічної нестабільності, ось ці кадрові скандали і чехарда, ну, поки що якоїсь чіткої стратегії у президента немає, ми бачимо.
Пане Кирило, ну але якщо говорити про те, що у Лероса там ще є плівки і таке інше, чи готовий буде пожертвувати президент попри все Єрмаком, тому що на Єрмаку зав'язано дуже багато питань міжнародних, в тому числі крило російсько-української війни теж на ньому. Ми розуміємо, що він займається цими питаннями. Плюс Мінськ зараз є там ще невирішене питання по тій координаційній раді. Ну, тобто він така персона дуже важлива в цій орбіті. Безумовно, він входить в найближче оточення Зеленського, він вихідець з кварталу, тобто для нього він абсолютно свій. Йому буде досить важко попрощатися зі своїми людьми. Але треба дати також об'єктивну оцінку, що роль Єрмака у Мінській цій групі, вона досить також перебільшена, тому що в принципі, всі ті кроки, котрі він реалізував, там це обмін утримуваних осіб, там обмін полонених з Російської Федерації, там повернення Сінцова, зустріч в нормандському форматі, це скоріше було як реверанс з боку Російської Федерації, щоб подивитися, наскільки взагалі Єрмак буде більш договороздатною людиною, ніж до його попередники. Так, а ось як тільки, скажімо, ситуація вже там з лютого місяця зайшла в глухий кут по, скажімо, в реалізації там пунктів Паризького саміту, так у Єрмака жодних досягнень не було. Так, тобто ми бачимо, що навіть обмін заручників, котрий планувався провести ще у березні місяці, так він по суті зірвався. Тобто, я буду не перебільшував персональну його роль, це скоріше, скажімо так, демонстрація його як людини, котрі вирішили доручити функції посередника умовно між Зеленським і Путіним. Скоріше це так, але знову ж таки, в нинішніх умовах, коли ми скатилися до коронавірусу і карантину, я думаю, що питання Донбасу, вони в принципі відійдуть на другий план на сьогоднішній день. Але дивіться, якщо говорити все-таки про обмін, раз ми вже зачепили цю тему, чи справді ми можемо думати і вважати основною причиною все-таки пандемію, коронавірус, тому що обмін не відбувся? Чи можливо все-таки у Мінську відбулось щось, про що ми, можливо, навіть не знаємо, да? Тому що ми мали 25-го числа там у Мінську підписати цю координаційну раду або виступити зі своїми пропозиціями, як то все буде відбуватися. Власне, там нічого не відбулось, бо нам сказали, що через відеоконференцію це все відбувалося. І обміну немає, та ви правильно кажете, який мав бути у березні. Чи причина тому виключно пандемія? Це не причина, це привід, якраз щоб можна було на пандемію все списати і, в принципі, цю тему на другий план просто відсунути. Насправді, тупікові ситуації полягає в тому, що ми знову ж таки повертаємося до старої парадигми, що Росія вимагає, умовно кажучи, прямих контактів між Україною та окремими цими районами Донецької, Луганської області, так, а, скажімо так, Україна на сьогоднішній день відмовляється від взагалі ідеї якоїсь імплементації особливого статусу до Донбасу у Конституції. Тобто, і це питання майже неможливо вирішити в нинішньому форматі, і те, що 25 березня нічого не було підписано, і навіть ця консультаційна рада, яку Єрмак просував, це якраз демонстрація того, що, на жаль, агози нині там. І якщо було сподівання на те, що, можливо, буде прогрес на зустрічі в нормандському форматі, так, на рівні голів держав, але він то також... То вже і нормандське відкладається. Так, да, на жаль, він відкладається, якраз з причин пандемії коронавірусу. І, ну, то на сьогоднішній день українська проблематика просто зараз не є актуальною для Німеччини і Франції, у них купа своїх ось проблем з коронавірусом. Тому, в принципі, поки що ми бачимо, що ситуація в цьому плані стоїть на паузі. Чи буде якийсь прогрес найближчі місяці, ми побачимо, але я думаю, що, скоріш за все, раніше літа, восени очікувати якихось подальших перемовин, напевно, буде точно не на часі, на сьогоднішній день. Давайте повернемось до історії з плівками. Все-таки медійними атаками називав це все вчора на фракції президент, всю історію, яка пов'язана з Єрмаком. А пригадую просто ті заяви пана Зеленського про його нетерпімість до корупції, про те, що в його команді ніколи такого не буде, і він буде бути по руках всіх, навіть найближчих, хто буде так чи інакше до того причетний. Скажіть, чи вдасться списати всю цю історію на медійні атаки? Да? Чи вдасться стримати інформаційне поле від роздування і розмухування оцього всього скандалу? Стримати не вдасться, але списувати будуть і далі. Я хочу нагадати нашим глядачам, що по плівкам Гончарука Зеленський також давав там СБУ накази, так, так, і силовика. Вони все розслідували, але жодних результатів немає. Ми таки не знаємо, хто ці записи проводив, так, хто записував Гончарука в кабінеті і яким чином ці плівки потім були оприлюднені.
Тому, на жаль, це лише бажання зберегти, так ви знаєте, гарну міну при поганій грі. А тут ще й біда в іншому, що якраз сама фракція «Слуги народу» не є повністю однорідною і єдиною командою Зеленського. Так, тобто, так склалося, що там є досить багато людей, котрі взагалі можна назвати такими засланими казачками. Так, і той же, наприклад, Гео Лерос його пов'язують більше з командою того ж Богдана Андрія, так, і з людьми, котрі пов'язують з це може це бути протистояння Богдан Єрмак, так? Чи може бути пан Богдан ображений за те, що він ось так покинув посаду? Безумовно, я певен, що він як людина амбітна. Він взагалі вважає, що він є чи не одним з авторів перемоги Зеленського на виборах, а від нього так швидко позбавилася. Тому він буде намагатися ось так стріляти шпильки в колеса. Ми бачимо, що тактично ось цей союз, там, умовно кажучи, Гео Лероса, Богдана, він підтримується тією ж фракцією «Голос», так тією ж фракцією «Європейська солідарність» Порошенка. І вони також будуть, так знаєте, тиснути на Зеленського, намагатися його взяти в такі, знаєте, такі тиски, щоб якраз максимально блокувати прийняття рішень, щоб нав'язати йому необхідність і подальше з голосування у Верховній Раді з тима ж «Європейською солідарністю» «Голосу». Тобто якраз будуть намагатися максимально завадити йому проводити якусь власну лінію Зеленського. В цьому, в принципі, він сам винен, тому що якби, ну, наприклад, були ж якісь там посадки, так, якби був результат правоохоронних органів, так, як казав, наприклад, той же Андрій Портнов, то, можливо, не потрібно було б зараз домовлятися з усіма цими представниками колишньої влади, так, а можна було б реально вже гнути свою лінію, тому що весна прийшла, а посадок немає, так, і тут не з тим, кого вчора потрібно сажати, зараз приходиться домовлятися. І в цьому плані, ну, там же закриваються навіть деякі справи, так, у НАБУ. Ми вже бачили таку інформацію, що вже починається, не знаю, співпадіння чи ні, але інформація така була. Пане Кирило, дивіться, якщо говорити ще, власне, про пана Єрмака і про ті плівки. Ну, зрозуміло, що можуть підписувати, тому що це медійні атаки, що це там якісь певні образи попереднього очільника Офісу Президента, який намагається вставляти палки в колеса пану Єрмаку, але інформацію, яку ми отримали з тих відеозаписів, а ми усі їх дивилися, ну, вона чітко дає зрозуміти, як на мене, так, що предмет того, що, можливо, торгували державними посадами, все-таки, ну, він був. Ну, ми ж чітко всі бачили ті відео. Я розумію, що, можливо, це така політична українська традиція стала, знаєте, коли люди, які приходять до влади, таким чином шукають собі людей. Але, ну, наскільки взагалі це допустима історія? З точки зору цивілізованого демократичного суспільства, це абсолютно недопустимі речі, після цього навіть без результатів юридичних, без якихось там розслідувань правоохоронців, чиновники до відставки. Це нормальна світова практика. Але ми живемо в своїй реальності, у нас майже ніхто навіть не думає, що треба нести хоч якусь моральну і за подібні речі. Той же, наприклад, Денис Єрмак, він там у Фейсбуці написав величезний текст на цю тему, і де він, по суті, визнав, що це є аутентичні записи. Але він лише сказав, що там є якийсь монтаж, а десь є там провокація на хабар, щось. Ну, тобто він навіть не скриває, що це він дійсно зустрічався з цими людьми, вів перемовини, так, і намагався, скажу так, не знаю, можливо, торгувати повітрям, там, так, якщо це провокація хабаря. Ну, навіть тобто, якщо не торгувати, навіть просто якщо це метод відбору людей і кадрів на найвищі посади, у найвищих кабінетах, та наскільки це взагалі реальний ось такий варіант пошуку людей? Я розумію, що брак кадрів, проблема ця у цій команді була і супроводжувала їх самого початку ще з президентських виборів, так? Але, ну, ось такий формат відбору, це як? Знаєте, нам під час виборів обіцяли систему ліфт. Це коли ось буде якийсь там кадровий відбір проходити, а по факту ми побачили, що працює лише стара схема договорняків і, скажімо, бажання продати ці посади або завести своїх людей, так, під різними можливостями. Тобто це така стара традиція кулуарщини, котру і далі сповідує на сьогоднішній день навіть і нова влада, хоча вона
точно йшла на вибори з іншими лозунгами, якраз з тим, щоб відмовитися від кумовства і хабарництва. Я теж до того, що це мені просто дуже дисонує з тими заявами, які ми чули і напередодні виборів і президентських, і парламентських. Ну, власне, що від того всього буде з рейтингами, я зараз додам інформації і продовжимо, пане Кирило. Отож, люди стали гірше ставитися до Зеленського і Єрмака. Такі дані оприлюднив Київський міжнародний інститут соціології за результатами власного опитування. Так, до президента України у березні позитивно ставилося 46% респондентів, що на 2 пункти менше, ніж у лютому. Нейтрально 33%, негативно 21%. До голови ОПУ Андрія Єрмака відповідно лише 6 позитивно, він втратив 6 пунктів проти лютого. 56 нейтрально і 38 негативно. До нового прем'єра Дениса Шмигаля позитивно ставиться 11% опитаних, нейтрально 65% і негативно 25%. До голови Верховної Ради Дмитра Разумкова позитивно ставляться 29% респондентів, 51% нейтрально і 21% негативно. Пане Криле, що стало каталізатором пониження рейтингу президента Зеленського найперше? Так, це історія все-таки вже з коронавірусом зробила своє діло, це ще історія, можливо, за голосування у парламенті за закон земельний, бо пам'ятаємо, як це все було, як обходили регламент і таке інше, якою була та ніч у парламенті. Чи що, на вашу думку, зіграло роль? Ну, я просто дивився ці дослідження, їх проводили в 20-х числах березня, коли не було ще голосування за землю, не було скандалу з Єрмаком, і взагалі карантин тільки почався. Тобто, по суті, це якраз ще відлуння відставки уряду Гончарука, так, і відповідно проваленого бюджету у січні місяці, так, спаду промисловості у грудні. Тобто це ще доганяють Зеленського події, якраз пов'язані з ну, але то не кампанії. Зовсім те, за що має відповідати президент. У нас, ну, це з одного боку ви праві, а з іншого у нас якраз суспільство делегувало цю повновладні і його команді «Слуг народу», і вважають, що він несе персональну відповідальність абсолютно тепер за всі процеси, включаючи навіть економічний блок, уряд і так далі. Тому якраз, я думаю, десь через 2-3 тижні з'явиться соціологія, яка вже буде враховувати наслідки і карантину, і коронавірусу, і ринку землі. І точно можна сказати, що цей тренд буде і далі йти вниз, оскільки на одне з питань в цьому опитуванні конкретно, чого люди бояться більше, скажімо так, коронавірусу чи наслідків економічних від карантину, то там вже 46 відповідаючих, їх більше якраз турбує те, що як влада буде виходити з економічної ситуації, коли ось всі сидять вдома, по опитуванням у людей грошей вистачить максимум на один місяць, без їх постійної роботи, і що робити з цим далі. Тому якраз тут, думаю, економічна складова буде виходити на перший план, і чи зможе впоратися влада з всіма викликами, це окреме питання, тому що вже зрозуміло, що сидіти на карантині місяцями в Україні немає жодного ресурсу. Так. Ну, і дуже цікаво мені, буквально ще, якщо дозволити, одне запитання про рейтинги до пана Єрмака, да, тому що голова Офісу Президента, ну, це така посада без функціоналу, який впливає на якісь державні рішення. Ну, по суті, та, якщо відверто, хто, які функції лежать на голові Офісу Президента згідно штатного розпису, і чому у нас завжди людина, яка керує чи то адміністрацією раніше президента, чи тепер Офісу Президента, має сьогодні ось таку реальну політичну вагу в країні? Мені також дивно, звідки взагалі його прізвище з'явилося в опитуванні, і звідки в нього взагалі є якісь підтримки, так, чи довіра. Тому що, в принципі, хто таке керівник Офісу чи адміністрації? Це, за великим рахунком, ну, керівник бек-офісу президента. Так? Так. Це людина, яка відповідає за його... Керівник апарату, можливо, да? Ну, як це іншими словами пояснити? Там, той же, наприклад, Райнін, так, Порошенко, це був абсолютно сірий такий собі... Пане Кириле? Так, у вас. Так. Я хотів сказати, що, в принципі, той же, наприклад, Райнін, так, при адміністрації Порошенка, був, по суті, сірим кардиналом за своїм шефом. І, в принципі, скажімо так, це також одна з причин, чому звільнили того ж Бога. Тому що його стало набагато більше, ніж самого Зеленського. Тобто, керівник апарату повинен бути завжди на дистанції, ніколи не за собою не захмарювати, так, не за... з першої особи держави. Ну, але згадайте, що часи до Порошенка. Ну, завжди голова Офісу адміністрації тоді президента, це була людина впливова.
Так, але тільки тіньова впливає. Тобто така, знаєте, не публічна. Не публічна, тобто, в тіні, згодна. Дисциплінних питань, але не виходило на перший план. І, в принципі, якраз ми бачимо, що ось такі скандали, як з Єрмаком, вони точно не потрібні жодному президенту. Тому що вони не хочуть, щоб нести відповідальність за справи своїх, по суті, помічників, котрі повинні виконувати виключно технічні функції існування самого інституту президента України. Пане Кирило, на сам кінець останнє запитання. Будемо з вами прощатися, ми будемо рухатись далі. Якщо ми говоримо про рейтинги, все-таки так чи інакше ми розуміємо, що варто очікувати певного падіння, тому що всі по-різному люди оцінюють те, як влада сьогодні які заходи проводить щодо боротьби з коронавірусом. Але на кому це найбільше все-таки позначиться? На президенту, як на уособленні, да, всієї команди, знову ж таки, чи окремо, можливо, на новому міністрі охорони здоров'я, можливо, на прем'єр-міністрові. Як думаєте, на кому це відзначиться найбільш? На всіх відзначиться, а президент буде просто останньою інстанцією, яку буде втрачати. В нього ще є такий собі жирок підтримки суспільства, з виборів залишається. І тому якраз він буде найповільніше панути, а найшвидше буде, скажімо так, тіряти у підтримці, це безперечно парламент, уряд, слуга народу як партія, в першу чергу, так? Ми бачили по цьому опитуванні, що і у Разумкова рейтинг. Тому зачепиться усіх, і якраз для того, щоб цей процес був не настільки швидким, я думаю, Зеленському потрібно думати і про кадрові зміни, і про реально, як перебудовувати нинішню модель, скажімо так, функціонування того ж економічного блоку в умовах економічного спаду та коронавіруса, для того, щоб ми не прийшли до цієї ситуації, яка була в 2014-2015 році. Так, щоб ось нинішня економічна криза, вона не так сильно вдарила по українцям, оскільки це точно все відобразиться потім на місцевих виборах, котрі будуть у жовтні 2020 року. Якщо будуть. Якщо будуть, враховуючи те, що в бюджеті там немає грошей на те. Я думаю, що гроші на це виділять, тому що якщо ще й перенесуть вибори, ну це, чесно кажучи, вже буде точно поганим дзвоником в плані існування України як правової демократичної держави. Тому я думаю, на це влада не піде. Це точно зазнає осуду як серед українців, так і серед міжнародного товариства. Пане Кирило, дякую дуже вам. Здоров'я, звичайно, принагідно бажаємо. Кирило Молчанов, політолог, був з нами на зв'язку. Ми будемо рухатись далі. Поговоримо про все-таки жорсткіші заходи карантину. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов анонсував посилення обмежень для того, щоб в Україні не повторився італійський або іспанський сценарій. Як заявив посадовець в етері програми «Право на владу», очікується, що заборонять будь-які масові події та навіть пересування на вулиці подвоє. Раніше, 1 квітня, Кабмін уже ухвалив низку жорстких заходів. Давайте нагадаємо, які саме. До 24 квітня в Україні забороняють перебування у громадських місцях без одягнутої маски чи респіратора, переміщення групою осіб більше ніж двоє, крім випадків службової необхідності та супроводу дітей, перебування в громадських місцях осіб, які не досягли 16 років, без супроводу повнолітніх, відвідування парків, скверів, зон відпочинку, лісопаркових та прибережних зон, крім вигулу домашніх тварин однією особою та у разі службової необхідності, відвідування спортивних та дитячих майданчиків, проведення всіх масових, культурних, розважальних, спортивних, соціальних, релігійних, рекламних та інших заходів, у яких бере участь понад 10 осіб, крім заходів, необхідних для забезпечення роботи органів державної влади та органів місцевого самоврядування тощо. Олександр, розкажи, як ти готовий до жорсткіших заходів карантину? Я не боюся жодних заходів карантину, гадаю, що це правильно, і їх варто дотримуватись. Хочеться нагадати, що не за горами одне з найбільших християнських свят – Пасха. Це свято побоюються всі і лікарі, і експерти, котрі бояться, що саме на час цих свят в нас буде ще більший спалах хвороби, тому що люди будуть збиратися великими кількостями і передавати цю... Ну, бо люди підуть на Великдень святити Пасху і крашенка, як звичай, то так, і стосовно цього вже було придумано декілька заходів, аби зменшити кількість людей. Для прикладу, в Житомирі в магазинах продаватимуть одразу священні Пасхи. Їх будуть святити ще на хлібзаводі і потім вже освяченими розвозити по магазинам і продавати людям. Якщо не відходити далеко від теми релігії, то відомо, що у Рівненській області захворів навіть один монах.
він спілкувався з людиною, яка повернулася з Італії, і від неї підхватив цю болячку.